ток-шоу «Мир чи війна», і ми продовжуємо нашу дискусію з приводу легалізації зброї в Україні. Ми почули досвід Ізраїлю. Пане Анатолію, що скажете, враховуючи те, що нам казав перед цим кореспондент? Ну, це підтверджує тільки те, що я говорив, уже ще раз хочу підчеркнути. Там є порядок і є закон, який чітко регламентує. Да? Кроме, и хочу еще раз повторить свою позицию о том, что главная наша позиция не голосование, даже не так текст закона, а именно та ситуация, которая есть в стране, тот бардак, то противостояние, ненависть и так далее. Вспомните еще даже, и именно бардак, даже еще тоже подчеркну. Вспомните, в прошлом году, как раз где-то после, по-моему, провала этого закона, у нас разгорелся в полиции скандал. Оказывается, наши полицейские выдали на тот момент более 2000 незаконных разрешений, вообще поддельных, да, то есть... И на гладкоствольное, и на нарезное. В самой полиции. Расскажите мне, пожалуйста, в какой стране, в Израиле или, может быть, там Швеции, там, где действует закон. Такое вообще возможно, что полицейские или разрешительная система выдает незаконные поддельные разрешения на приобретение оружия? Вы понимаете? Поэтому я имею в виду наведение порядка не только на улице, хотя это очень-очень важно, а порядка и в системе самой разрешительной, и в законодательстве. И так далее, какую-то логистику. Сегодня мы знаем, что лоббистских законов принимается, у меня пальцев не хватит на руках и ногах, там он только один из слуг народа говорил, сколько будет мне плюшек и так далее за этот закон. Да? Я знаю... За що отримав підозру? Ну, но пока что, по-честному тоже он давит на кнопочку, и ничего с ним пока не случилось. Да? Это самое... Ну, понятно, давайте до темы. Так вот, за законы, особенно за это, я говорил, это бизнес, это серьезный, как говорится, бизнес и для продавцов, и для производителей. Это нормально, да? Я уверен, там заходят очень заинтересованные люди и заинтересуют Конечно. Очень сильно. Поэтому мы будем стоять на одном. Сначала порядок в стране, порядок в правоохранительных органах, а потом либерализация рынка оборота оружия. Короткоствольного и так далее. Можно запитание, да. Пан Анатолий, короткое. Ну, либерализация – это одно, а закон про зброю вы поддерживаете? В принципе, я же сказал, да, я за это, чтобы было и соответствующее обучение, как вы говорили. Я, например, за то, чтобы люди, которые отслужили в армии и умеют, как говорится, обращаться, им можно по упрощенной схеме, да. Нам надо восстановить психбольницы, чтобы понимать, кому мы продаем, что нельзя продавать, как в законе, вот, например, предусматривалось, что неважно, судим, не судим, можно награждать даже этих людей, да. Какие-то должны быть правила, ограничения, чтобы действительно тот, который добросовестный гражданин мог себя и купить оружие законно, и применить его для защиты, и ему действительно за это ничего Тут не будет. Тут просто одна проблема тяне и за іншу. Потому что закон должен... Людина має заробити, щоб придбати зброю. Потім вона має не заплатити гроші за ось цю довідку. І закон должен быть, который защищает того, кто защищается. Не має бути корупції. Згадували про реформу судів. Тобто дуже багато проблем, які потрібно вирішити для того, аби подолати і дійти до мети, яку ми тут з вами обговорюємо. Правда, пане Мартинко? І обучення, і в школі, і профілактика. Це комплекс. А у нас подошли, от давайте продадим більше. Будь ласка. Я спробую трошки деталізувати, бо ми зараз обговорюємо дуже багато різних напрямків. Ми вже скоро навіть дійдемо до системи охорони здоров'я, яка має чітко визначати, хто в них психічно неврівноважений. Давайте ми повернемося до теми. Насправді в Україні зброя є. Зброя є в законний спосіб, вона продається українським громадянам, українські громадяни нею в законний спосіб володіють. Це все не врегульовано законом, але це все врегульовано юстованим відомчим наказом. Є. Цей наказ застарівший. Він дуже вже старий, він не відповідає критеріям, нормам сьогодення, він не відповідає здоровому глузду, вже він застарий. Про що йде мова? Мова йде про те, що, а давайте зробимо, все-таки приведемо в порядок, і давайте створимо закон, давайте законодавчо врегулюємо облік обігу зброї і боєприпасів. А чому у нас досі немає таких реєстрів? Про це йде мова. І всі це начебто підтримують. І всі говорять добре, і всі говорять повністю все правильно. Абсолютно всі. Я не чув ще того, хто сказав би, ні, закон не треба, давайте його не приймати. Тобто всі. А тепер питання про те, яке я говорю вже декілька років. Дуже важливо, що буде всередині в тому законі. І тут всі сторони намагаються в цей закон інтегрувати абсолютно всі свої хотілки і забаганки, які в них колись було, і розмазують повністю оцю інформаційну складову. Давайте будемо говорити прямо.
що цей закон все ж таки, він досить чітко, це технічний закон, який врегульовує, має врегулювати облік обігу, більше нічого. Ми туди намагаємося вставити, що? Ми туди намагаємося вставити, а давайте попробуємо дати короткоствола, давайте попробуємо дати автоматичну зброю, давайте туди ще допишемо. А чому Міністерство внутрішніх справ не розробить як урядовий законопроект і не подасться до Верховної Ради? Тому що алгоритм проходження процедури урядового законопроекту і депутатського законопроекту трошки різний. А це питання буде вже не до вас? Тут це трошки по-різному. Я про що зараз веду мову? На всіх етапах ми приходимо до нормальних, єдиних, здорових речей. На всіх етапах ми приходимо до того, що всі згодні про те, що давайте ми напишемо закон. Давайте ми ті дискусійні питання, навколо яких у нас ламаються списи вже дуже багато років, а вони ламаються, бо ми зараз, навіть говорячи про легалізацію, ми маємо на увазі, але то не озвучуємо і думаємо, що то розуміють усі. Ми зараз говоримо про дозвіл українцям мати короткоствол. Про дозвіл всім українцям. Бо все інше, всі інші варіанти зброї, крім автоматичної, українці мають право купувати і мають право володіти. Це не врегульовано через закон, це врегульовано через інші нормативні акти. І всі ми говоримо про те, що давайте врегулюємо його в законі і почнемо потихеньку реалізовувати. Тепер відносно того, а для чого ж українцям короткоствол? За тою інформацією, яку намагаються через різні медіа, різні групи озвучувати, українцям короткоствол треба виключно для того, щоб захищатися, для самозахисту. Тепер в мене виникає дуже просте людське запитання. У нас насправді питання законодавчого врегулювання системи самозахисту дуже розмазане, давайте називати речі своїми іменами. І якщо ми підійдемо до практики, судової практики, коли людина захищається в будь-який спосіб, бо тут не обов'язково я буду захищатися, наприклад, пістолетом. Я можу руками захищатися, ножем і так далі. У нас таких випадків навіть достатньо гучних в країні є дуже багато. Але тут питання виникає. Чи я, якщо захищаюся ножем, чи це є самозахист, чи ні? Ну, про самозахист, я говорю про дуже прості речі. Я говорю, давайте ми окремо деталізуємо питання самозахисту. Але тому давайте ми зробимо окремим законом, бо там треба вносити зміни, вносити коригування в певні кодекси. І давайте ми окремо врегулюємо питання обігу зброї, той, яка є у нас у цивільного населення. В принципі, все. Да, зрозуміла Далі ми думка. Можемо вносити туди зміни, зрозуміла дозволяти думка, ще що-небудь. Да. Але це все навколо чого ми я хотів би просто, якщо вже, тоді давайте через запитання. Дозвольте. Пане Олександр. Да. Просто через запитання. Країна, яка пережила дві революції, коли фактично кожен день ми бачимо якісь акції протесту, коли ми бачимо, як поліція навідується до так званих людей, які кришують, вибачте за такий термін, окремих політиків або окремі партії, або на вулиці те, що ми спостерігаємо, наприклад. Ну, зараз легалізувати, дозволити людям придбати короткоствол, коли градус напруги величезний, це потрібно чи ні? Просте запитання і проста відповідь. Я відповідаю... ситуацию, обрисую конкретную ситуацию. 2014 год, февраль, апрель, вы были все в стране в это время. Скажите, пожалуйста, какое количество оружия было на руках? Порядка 700 тысяч миллионов. Вы слышали за это время, объективно признавая тот факт, что в феврале, апреле 2014 года практически полиции, милиции не было на улицах. Я думаю, что все те, кто присутствует здесь, вы помните эту ситуацию. Люди достаточно самоотверженно и самоорганизованно организовали отряды, которые контролировали дворы, улицы, отдельные домовладения. Вы слышали хоть один выстрел, сделанный из зарегистрированного оружия? Я не думаю, что кто-то мне сейчас скажет, что да. Это же криминальная ответственность. Это была ситуация, когда не было никакого регулятора в лице милиции или национальной полиции сейчас. А дополнить еще, пану Чайкин, я извиняюсь. А дополнить еще я хотел бы разложить и продолжить тот вопрос, который пан Владимир затронул. Это то, что мы сейчас уперлись в стену владения оружием как для средства самозащиты. Я извиняюсь, я как человек, который буквально... 2 часа назад в руках держал пистолет, проводил тренировку с группой нормальных, законопослушных, некровожадных людей, которые хотят, просто им это нравится. Так вот, я хочу сказать, что оружие является не только средством самозащиты и не столько средством самозащиты, как еще у него есть спортивная функция, у него есть рекреационная функция,
у него есть коллекционная функция, у него есть функция служебная и так далее. Мы можем еще насчитать какие-то более узкоспециализированных функций. Почему я как спортсмен, который являюсь законопослушным гражданином, не могу купить себе пистолет, либо хранить его в тире, либо носить его с собой, но не с собой, я имею в виду по улицам, положить в ящик, как это сделано в разных странах, и ввести его из дому на стрельбище, либо за рубеж. Еще приведу тот факт, что у нас в этом году будет чемпионат мира, очередной чемпионат мира по практической стрельбе, который проходит раз в 3 года. И наша сборная уже который раз, я как человек, который участвует в этих мероприятиях, в том числе как организатор, и наша сборная в который раз не может туда повезти свое оружие, потому что, к сожалению, у нас в стране почему-то не урегулировано. И я как законопослушный спортсмен с более чем 20-летним историей владения оружием и обучения, эксперт, я не могу этого сделать и, соответственно, занять, претендовать на какие-то серьезные места. Зрозуміло. Коротка репліка і пан говорить. Два слова. Коли я доповню Олександра, він все дуже правильно говорить. У нас в країні, чому я говорю про те, що законопроект не просто назрів, а перезрів? Бо та нормативна база, яка є зараз, у нас не передбачає спортивної зброї. У нас навіть олімпійська збірна по біатлону, яка виборює медаль, знаємо, так. Вона користується з точки зору нашої нормативної бази мисливською зброєю. Ну, про що ми говоримо? Тому треба врегульовувати, треба обов'язково, законопроект дуже треба. Да, давайте ми це зрозуміло для всіх, потрібен законопроект. Я, знаєте, і все це є в законі про зброю. Знаєте, я завжди... Планується. А у пана Учайкіна є два слова. Ні, не два. Я завжди намагаюся уникати якихось ситуацій конфліктних по життю і так само в стосунках з людьми, з депутатами. Я намагаюся балансувати. Але ви вимушуєте мене все ж таки поговорити про речі, які будуть вам, напевно, неприємні. Я хотів би поставити вам питання. Чи розумієте ви природу функціонування чорного ринку зброї? Тобто, що на ньому купується і чому? На ньому купуються переважно пістолети, тому що їх не можна придбати в законний спосіб. І ось тут коло замкнулося, ви розумієте? Тобто, з одного боку, перед нами представники структури, перепрошую, пане Денисе, ви як колишній помічник, тепер вже заступника міністра, представники структури, яка отримує... Депутата, давайте не... Я перепрошую, колишній, я сказав, я з повагою ставлюся до вашої посади. Колишний помічник... Ну, давайте не слухати. Да, тобто, бюджет, з бюджету, тобто з кишень платників податків, виділяється 100 мільярдів гривень на боротьбу, і десь там частково йдуть гроші на боротьбу з незаконним обігом зброї. Тут ми виходимо на те, що у людей немає можливості придбати її в законний спосіб, вони йдуть на чорний ринок. Тут іде коло, замкнулося, і всім добре, розумієте? Тобто, коли мова йде про те, що мені ніхто... Ані Міністерство внутрішніх справ, ані ДБР, ані НАБУ не може відповісти на просте питання. Хто нагородив пістолетом берета кримінального авторитета князя? Офіційну виписку, офіційні дані мені надало Міністерство внутрішніх справ, що він є, що він на обліку з нагородним пістолетом, з людиною, яка відсиділа 12 років за навмисне вбивство. Тобто я це до чого кажу? У мене є обґрунтовані підозри, що величезна кількість тисячі нагородних стволів, які були б видані в цій країні, не тільки посадовцям і не тільки спецпризначенцям і людям, які заслуговують на це, були просто продані. Я прошу, у нас ж є програма. Так. Давайте, шановні колеги, давайте ми все ж таки повернемося до суті. Приклади, так, до суті. І зараз у нас на прямому зв'язку, бо чекає вже півгодину нашу дискусію, слухає наш кореспондент Дмитро Новченко. Він у США, бо коли ми говоримо про зброю, ми завжди згадуємо Сполучені Штати, там, де повний дозвіл для всіх і всюди, і зброя є чи не у кожного. Дмитро, я вітаю тебе, дякую, що дочекався нашої розмови. Скажи, будь ласка, ти дуже багато років мешкаєш в Америці. От про плюси і про мінуси такої вседозволеності у користуванні зброєю, чи можеш нам розказати?
Ну, стосовно вашої розмови, то я задоволенням її послухав, бо саме така дискусія відбувається і тут, у Сполучених Штатах, навіть аргументи схожі. Ну, якщо говорити про плюси і мінуси, то мені просто треба подивитися на вулицю, на те, що навколо мене відбувається, вам треба в новини подивитися. Дивіться, я наведу зараз факт, не знаю, чи чули ви до цього, я перевірив поліцейську статистику. Із 2016 року, тобто скільки років, вже 9, у Сполучених Штатах не було жодного дня, коли не відбулося би злочину із використанням вогнепальної зброї. Тобто щодня є якась стрілянина. Резонансна, нерезонансна, тим не менш. Якщо подивитися на події останніх тижнів, ну, вся Америка обговорювала, дворічний хлопчик знайшов пістолет батьків, вистрілив, поранив тата, поранив маму, шериф просто волоси на себе рвав, казав, ну, дивіться, як це могло бути, ну, невже вони там в іграшках або на столі це кинули. Інша історія теж дуже гучна. На Таймс-сквер в Нью-Йорку 4 молодики з'ясовували стосунки, аргументи вже закінчилися, один дістав пістолет, почав стріляти, поранив переход. Хожих. Ну, це для Америки, знаєте, за рівнем резонансності, що таке саме, якби у нас на Хрещатику почали серед білого дня стріляти. Тобто, коли люди, які виступають проти легалізації зброї, або за те, щоб дуже сильно урізати якісь там права, можливості її купити, вони наводять цей аргумент небезпека, злочини, які відбуваються, як я сказав, і це не перебільшення кожного дня. Ну, а з іншого боку, люди кажуть про безпеку, я був в глибинці, і знаєте, що там люди кажуть? Вони кажуть, дивіться, те, що у нас низька вулична злочинність, те, що у нас практично немає пограбувань садиб, це тільки тому, що будь-яка банда розуміє, вони не знають, вдома господар чи не вдома, але вони точно знають, якщо він вдома, в нього є або рушниця, або пістолет. Він не буде стріляти сіллю, він не буде стріляти на попередження, він дістане, він вистрелить. Ну і будь-який суд його виправдає, не буде тієї історії, як в Україні з ветераном АТО була гучна історія, коли людину звинуватили у перевищенні межі самооборони. Будь-який суд такого американця виправдає, тому що нападали, тому що вдерлися до нього на приватну територію. Ну і саме тому Америка зараз балансує ось на межі тієї дискусії, такої, як і у вас в студії, щодо безпеки і небезпеки, аргументів за і аргументів проти. Скажи, будь ласка, Дмитре, от якщо ми говоримо, зокрема, про політичний аспект, коли, ну, фактично змінена влада, і ми розуміємо, ось ця постійна боротьба, так, яка йде в контексті зброї між республіканцями і демократами, зараз після ось тих вуличних протестів, після того, що було в Капітолію, і те, про що казав, зокрема, шановний пан президент Байден, щодо пожорщення ось цих обмежень на отримання зброї. Самі американці як це сприймають? Тому що там одразу відсил там до другої, здається, так, статті Конституції. От не те, що політикум, а от суспільство в Америці як сприймає ось такі ініціативи вже нової влади? Ну, дійсно, є друга поправка, яка каже про право вільно володіти зброєю, і це святе для американців. Є статистика свіжа, що 85% населення країни виступають за те, щоб якось ускладнити процес отримання зброї. Але дивіться, для американців зброя – це, в принципі, це важливо розуміти, просто це менталітет. Це не засіб нападу, це засіб захисту. І таким чином, коли ми навіть дивилися всю цю історію з Black Lives Matter, з чорними протестами, і бачили людей, хтось був там ідейний, ну, а хтось просто грабував в крамниці, і це була його професія. І люди виходили зі зброєю. Вони захищали крамниці, вони захищали свої будинки. Знамените подружжя Біле, яке виходило, мабуть, ви зараз навіть побачите ці кадри, із рушницею, з пістолетами, стояли біля воріт свого дому для того, щоб на їхню територію не прийшли. Це все є, але це все засіб захисту. І ось дивіться, коли Америка нам давала джавеліни, теж я говорив з високопосадовцями в Пентагоні, вони казали, так, це летальна зброя, ми її даємо. Але це засіб захисту. Ви не можете нею атакувати. Якщо буде танковий прорив з території Росії, то дуже дорого їм це обійдеться. Так і тут. Тут більше на зброю зважають, знаєте, не на те, як у нас, коли у тебе є кулаки, ще біцепси, да ще один аргумент, у тебе є пістолет в кишені. А тут це все ж таки засіб захисту, засіб якось убезпечити себе і захист якось, можливість якось захистити себе. І саме тому, як би люди не говорили, повертаючись до твого питання, як би вони не виступали, не підтримували навіть Байдена з його реформами, хочете розкажу там, які він пропонує. По великому рахунку, все одно люди не відмовляться від вільного обігу зброї, хоча на якісь невеличкі реформи більша частина населення Америки згодна. Діма, дякую тобі дуже. Розлога така, прям зрозуміла, наче в Америці побували, зрозуміла, яка там ситуація. Дуже дякую, що вийшов з нами на зв'язок. Можна щодо Америки? Так. Якщо дозволите, я просто досить багато займаюся Америкою і періодично там спілкувався в різних форматах з американськими політиками. Тему зброї, насправді, ми ніколи не обговорювали, але я від них чув
цю тематику. І дуже часто чув фразу «We made a mistake», «Ми зробили помилку». І щоб ми просто розуміли, тому що часто наводиться приклад Америки, кореспондент тільки що дещо сказав, але щоб глядачі розуміли. Я спеціально відкрив офіційні дані. За 21-й рік, да, за цей рік, є таке поняття як mass shooting, да, тобто якби масова стрільба. В Сполучених Штатах Америки за 3 місяці до 31 березня, да, за 3 місяці цього року, 126 випадків mass shooting, в яких загинуло 148 людей і 481 людина була поранена. Це щоб ви розуміли масштаб драми в Америці з незаконним використанням законної зброї. Але я до чого? Я до того, що у всьому поганому є гарне. Україна дійсно залишається єдиною країною цивілізованого світу, де немає закону, але в нас є перевага. Ми можемо вчитися у інших. Тому що нам треба робити? Робити роботу над помилками інших. Вивчати практику Америки, Європи. Як я вже сказав, немає єдиного золотого стандарту регулювання. І дійсно забезпечити таке регулювання, яке б розвивало культуру, ставлення до зброї. Знову ж таки, я за стрілецькі клуби і так далі, щоб це було, щоб виховувалося з дитинства. І тоді ми можемо забезпечити і безпеку, і доступ до зброї, і регулювання, і зменшимо зловживання, знову ж таки, в поліції, про які ви згадували. Я тільки додам, я не є законотворцем, але мені дивно чути про те, що ви кажете, що немає стандартів в Європі. Є директива Європейського Союзу, яка визначає основні принципи, на яких мають бути побудовані законодавства Європи. Всі різні, за одними принципами. Дозвольте, будь ласка, закінчити. Європейських країн, які знаходяться в ЄС, Україна, яка так само задекларувала свій шлях в ЄС, теж буде змушена дотримуватись безпосередньо цього документу. Він є, ви можете з ним ознайомитись англійською, українською версією. Я просто до чого кажу? Тобто все добре, все зрозуміло. І ніхто не каже, що тут зброя нападу. Ми же кажемо, що пістолет маленький, звичайний, це зброя самозахисту. Чому українці, які мають сьогодні, от Аня не дасть мені збрехати, 263 статтю, яка чітко дає нам можливість захищатися зі зброєю в будь-який спосіб, включно до смерті нападника в трьох випадках. Перше, протиправне проникнення в житло. Друге, напад групи осіб, а це вже двоє, і напад озброєних людей. Чому ми не можемо в цих випадках використовувати зброю? Та безумовна судова практика ще не досконала. І, можливо, комусь, хто застосує зброю для самозахисту і виживе, доведеться дуже незручно сидіти в суді. Але цілком можливо, він не буде лежати в морзі. І тоді питання, останнє питання. Питання. Так от, людей же ж... 5 секунд до реклами. Не запитаєте. Про самозахист поговоримо... З юристами, так. З юристами після реклами за 3 хвилинки. Георгій, 36-та стаття.